Ну і зараз привітання футболістів обох команд. Дуже цікаві стартові склади. Насамперед, це Полісся стосується, але стосовно Карпат також є про що говорити. Але зараз, друзі, така от невеличка передматчева акція. Львівський Карпат за результатами голосування вболівальників найкращим футболістом серпня визнано воротаря зеленобілих Олександра Кемкіна. Ну і вручить цю нагороду голкіпер львівських Карпат, легендарний голкіпер львівських Карпат в минулому, а зараз виконавчий директор клубу Андрій Тлумак. Лізі в Карпатах він взагалі не грав, я ще раз повторю. Він виходив проти Вереса і проти ЛНЗ. Зараз небезпечна подача з лівого флангу атаки Карпат. Волонець забирає м'яч у руки. Так от, Мельниченко двічі виходив на заміни в попередніх матчах Полісся, але сьогодні для нього такий от повноцінний дебют в українській прем'єр-лізі. Мірошниченко б'є по воротах. Рикошет. М'яч проходить повз ворота і право на кутовий здобувають Карпати. Мельниченко не наважується туди наліво перевести, знаходить зараз Гуцуляка передачі. Гуцуляк, Саків проти нього, Гуцуляк, подача, хороша подача, удар! 1-0, Полісся виходить вперед і Борис Крушинський забиває. Борис Крушинський виводить Полісся вперед, от вам Гуцуляк, от вам Мельниченко і от вам Крушинський. Зараз взагалі дуже цікаві паралелі, таку дуже цікаву сюжетну лінію можна провести. Передгольова передача від Максима Мельниченка, гравця непотрібного львівським Карпатам. Передача на Олексія Гуцуляка, вихованця львівських Карпат. І подача від Гуцуляка, подача, яку замикає Борис Крушинський, вихованець футбольного клубу Львів. Уродженець Львівщини, вихованець футбольного клубу Львів. Прекрасна атака Полісся. Просто і невимушено. 1-0. 1-0. Перша ж атака житомирської команди стає успішно. Відповідають Карпати. Підлипанець штрафного суперника. Пас на Мірошниченка. Удар! 1-1! 1-1! Тут же Карпати відіграються. Денис Мірошниченко зрівнює рахунок у цьому матчі. Це просто неймовірно. Це те, чого ми чекали. І ми це отримаємо. Денис Мірошниченко забиває свій перший м'яч після повернення у львівські Карпати. Зараз Полісся момент. Гуцуляк повз ворота стріляє. Та що ж ви витворяєте? Красені ви мої сьогодні просто. Гуцуляк переграє Тараса Саківа. Опиняється з м'ячем у штрафному майданчику Карпат. І пробуває зовсім без перешкод. Михайличенко за боковою лінією кидає. Крушинський. Назаренко йде в обіграш, скидка на Луїфера, Луїфер б'є і парирує цей удар Кемкін. Назаренко починає розігруватись, все більше і більше загострень від нього. І зараз ідеальна гра Олександра Назаренка, я його відзначаю. Насамперед, подивіться, на швидкості робота Назаренка. Все зробив для Луїфера Ернандеса. І венесуелець, придбаний Поліссям за мільйон євро, не забиває із супервидної позиції. Ігор Невес йде в дриблінг на двох, зупиняється, пасує назад, Підлипанець. Ходить штрафний майданчик, Підлипанець, втрачає м'яч Підлипанець. Мірошниченко сходу удар, підставляє ногу Очередько, але легко це для Євгена Волинця. Олександр Назаренко біля м'яча. Подає Назаренко. Скидка головою і коліно підставляє під цю скидку Гуцуляк, і це гол у роздягальню. Гуцуляк не святкує взяття воріт львівських Карпат, але Олексій Гуцуляк, вихованець львівських Карпат, забиває свій п'ятий гол у цьому чемпіонаті. Олексій Гуцуляк забиває у п'ятому матчі поспіль асист Бориса Крушинського. Крушинський сьогодні просто домінатор у повітрі штрафного майданчику львівських Карпат. Проблема тільки в тому, що Крушинський от за Олександра Денисова. Крушинський за Полісся.
Мірошниченко. Ще раз подача, виконання Дениса. Знову відбиваються футболісти Полісся. Знову підібрали. Львів'яни, удар, поперечка. Поперечка рятує Полісся. Зараз Ігор Невес. Ігор Невес пробиває по воротах. Шанс для Карпат. Але зараз на повторі будемо розшифровувати ось це рішення асистента арбітра. Я так розумію, положення поза грою він зафіксував у центр форварда львівської команди. Карпат атакують лівим флангом. Подача від Яна Костенка. Не дають Ігору пробити по воротах суперники. Блокують удар футболісти Полісся. Удар Пабло Альвареса. Контратака Житомирян. Показував Пабло Альварес, що тут про гру рукою можна було говорити. Денис Резніков вирішив, що таку гру рукою фіксувати сенсу немає. З іншого боку, є його тезка Денис Шурман на варі. І зараз переговорний процес починається між арбітрами. Арбітром ВАР і головним арбітром цього матчу. Можливо, ми ще повторчик подивимось. Тут ми точно не помітимо, була рука у Мустафаєва чи ні, як цю руку трактувати. А тут помічаємо, що м'яч влучає в руку Емілю Мустафаєву. І ну, подивимось, я дуже здивуюсь, якщо... А ще момент штрафного майданчику чи ні. І ще момент, чи не була спочатку Ігора Невеса рука, а ось, ну це вже другорядне. Якщо рука Мустафаєва, то на штрафному майданчику. Цього повтору видно. Але дуже цікаво, як трактуватимуть цю руку арбітр. Михайличенко та Олесь Коста. Тонко грає, вишукано на Назаренка, той проштовхує м'яч собі на хід. Назаренко, Пабло Альварес його переслідує, Назаренко з м'ячем іде вперед. Назаренко хоче штрафний майданчик, Назаренко б'є! Гол! Гол! Назаренко забиває! Назаренко забиває і... Що там з заднього? Ах ти ж, Назаренко, Назаренко! Налякав. А це таке святкування. Просто Олександр Назаренко, давайте, це вже завершальна майже стадія, ми пропустили ще один красивий момент, який був в цьому епізоді, так, оцю передачу з підсічечкою від Талеса Кости. Але далі Олександр Назаренко просто як на мотоциклі проїхав прямо, прямо, бо як у Львові говорять, просто, просто, і ще просто, і лівою ногою пробив дальній кут. Все. На цьому... Кінець всім трюкам. Просто людина біжить, просто в людини є швидкість. Людина біжить із м'ячем швидше, ніж суперники без м'яча. Тут він налякав мене, так не можна. Називається «Ало, таксі». Але таксі потрібно було викликати футболістам Карпат, щоб наздогнати Назаренка. Зараз дальній удар. Альварес пробиває, повз ворота летить м'яч. І на 80-й хвилині матчу заміна форварда у Карпат. У Цуляка немає вже сил бігти, але тут і так 4 в 3 виходить. Лєднєв. Удар по воротах. Блокує цей удар полегенько, кутовий для житомирської команди. Багато сил віддали. Футболісти обох команд. Подача. Пайшау з м'ячем. Йока. Простріл. Який же зараз епізод був. Ви бачите, Бабогло не влучає по м'ячу. І тим самим збиває з пантелику Богдана Лєднєва. Талес Коста. Талес Коста. Скидка назад під удар. Можна пробивати. Є удар по зворота. Пробиває Богдан Кушніренко. Цього разу опорна нога не поїхала. І цього разу смачний удар виходить у центрального півзахисника Полісся.
хороше протистояння Імада Ашура і Владислава Лупашка, двох молодих тренерів українського футболу. Протистояння, яке закінчується перемогою головного тренера Полісся.